Дякую. По-перше, всіх вас вітаю, пане Кулікову, дуже дякую за цю можливість відкрити наш перший форум. Я з самого ранку отримав задоволення. Перший раз за рік, другий раз, перший раз на Теслі. Сьогодні другий раз за рік проїхався на Тойоточці. По трасі з Маріуполь-Запоріжжя отримав задоволення. Хочу подякувати, поаплодувати кожній людині, яка працювала впродовж цих трьох місяців, щоб ця дорога життя з'явилась у нас в країні. Дякую. Я радий вітати усіх учасників форуму в гостинному українському Маріуполі. Welcome to Ukraine, welcome to Mariupol. Нам вдалося майже неможливо. Це перший та найбільший форум подібного рівня на сході України. Тут присутні ключові представники міжнародних організацій, керівники топових українських та іноземних компаній, успішний малий та середній бізнес, провідні політики, міністри, представники місцевої влади з усієї України. Я певен, що кожен знайомий із всесвітньо відомими історіями успіху, історіями людей, компаній та цілих країн. Кожна з цих історій вона дійсно унікальна, та у багатьох з них є одна спільна риса. Дуже часто це не просто успіх, це успіх всупереч усьому. Багато славетних винахідників, спортсменів, громадянських діячів підіймалися з самого низу, не мали впливових батьків, не мали вищої освіти, від них відвертались всі. Іноді навіть і сім'я, і друзі, а дехто взагалі був за крок від неминучої смерті. Багато компаній, які сьогодні є світовими лідерами, починали свій шлях з кількома працівниками. А їх ідеї вважали неперспективними, а навіть навпаки божевільними. Багато країн, які сьогодні процвітають, були на грані зникнення з лиця землі, вважались відсталими та безнадійними. Зневіра або знищує тебе остаточно, або зрештою зробить тебе сильним. Сьогодні наша країна, сьогодні Україна стоїть на цьому роздоріжжі. Ми дійсно в дуже непростому становищі, але ми Apple, що починає свій шлях у гаражі. Ленс Армстронг, якому поставили страшний діагноз. Але ми точно знаємо, що на зміну найтемнішої ночі неодмінно приходить дуже яскравий світанок. Зараз наша країна підводиться на ноги і рухається вперед. І тільки вперед. Але ці кроки не впевнені. Дійсно, і повільні. Адже ми маємо один важкий тягар. Це війна. На жаль. Припинення війни та повернення усіх українських територій – наше головне завдання. Ми знаємо, що зробити це можливо єдиним шляхом – дипломатичним. А для цього Україна повинна мати сильну позицію і підтримку. Бути державою, яку поважають та до якої дослухаються. Бути процвітаючою, незалежною та успішною країною. Саме такою повинна стати Україна. Саме цього зачекались усі громадяни України. Саме тому я пішов у політику і, власне, саме тому сьогодні я тут. Більше того, саме тому я впевнений, і ви сьогодні тут. Адже мир в Україні – це запорука безпеки і стабільності в Європі та у світі. Успіх України – це і ваш успіх. Але ми розуміємо,
що він неможливий без стабільного економічного зростання, як мінімум 5-7% щороку. Це дійсно амбітна задача, для вирішення якої потрібне масштабне залучення інвестицій. І цей форум має стати відправною точкою у цьому важливому процесі. А кожен, які присутні на форумі, так і всі, небайдужі можуть стати безпосередніми учасниками і відновлення Донбасу, і народженні нової України. Сьогодні я хочу зосередитись на ключових речах. Це наші пріоритети, це наші пріоритетні плани. Те, що вже зроблено, і те, що станеться у майбутньому. І найважливіше, чому варто інвестувати в Україну. Почну з головного пріоритету. Це рівні і єдині правила гри для всіх. Для великого, середнього та малого бізнесу. І українського, і міжнародного. За 28 років це стало своєрідним українським НЛО. Всі про це кажуть, але ніхто цього не бачив. Ми змінимо це, адже чудово розуміємо, тільки чесна конкуренція дозволяє будувати процвітаючу економіку, процвітаючу Україну. Необхідним фундаментом для рівних правил гри є подолання корупції та ефективна робота правоохоронних органів. Ми проводимо очищення у Генеральній прокуратурі, довгоочікувану реформу Служби безпеки України, підтримуємо повну незалежність НАБУ, САП та ДБР. Я вірю, що розслідування гучних корупційних справ, а також резонансних убивств Павла Шеремета, Катерини Гандзюк та інших громадських активістів будуть належним чином розслідувані, а всі винні обов'язково покарані. Для покращення ефективності правоохоронних органів та активізації боротьби з корупцією прийнято ряд законопроєктів та постанов уряду. Для того, щоб робота правоохоронних органів не була марною, має відбутись не фасадна, а справжня реформа судової системи. Корумповані суди лякають інвесторів, лякають не менше за вибухи, чесно кажучи, та постріли. Усвідомлюючи це, ми нарешті запустили роботу Вищого антикорупційного суду, почали очищення Верховного суду та всієї судової системи. Для активної участі в цьому процесі залучені не тільки наші спеціалісти, міжнародні експерти. Під час кризи втрати платників податків у фінансовому секторі сягли, ви це знаєте і без мене, сягли 15 мільярдів доларів США. З ринку було виведено близько 100 банків, зокрема Дельтабанк, Надрабанк, Банк фінанси та кредит, націоналізовано Приватбанк. У кожній з цих справ, я ще раз кажу, я буду захищати тільки інтереси держави Україна. Інтереси кожного українця. Всі ці проблеми не мають бути вирішені за рахунок платників податків. Це дуже важливий меседж. І, будь ласка, я дуже хочу звернутися до всіх, хто розповсюджує чутки, що хтось з команди президента чи з нового уряду збирається повернути бувшим, колишнім, вибачте, власникам їх банки. Ні, це неправда. Окремий дуже важливий момент – продуктивна та рішуча робота нового українського парламенту. Лише за 2 місяці прийнято понад 40 законів, частину з яких бізнес та інші міжнародні партнери очікували роками. Зокрема, закон про концесії, який розблокує значні інвестиції в інфраструктуру нашої держави. Ми зменшуємо роль держави в економіці там, де вона не є ефективною. Приватизація, дерегуляція, держава в смартфоні. Всі ці ініціативи дозволять бізнесу розправити крила та дихати на повні груди. Сьогодні ми виконуємо усе необхідне, щоб продовжувати співпрацю з Міжнародним валютним фондом та підтримувати економічне зростання. Також в наших пріоритетах земельна реформа.
Урядом подано законопроект щодо запровадження вільного ринку землі, що дасть поштовх агропромисловому сектору, залученню інвестицій і сучасних технологій. Дехто звинувачує нас в поспішному прийнятті рішень, називаючи цей період України турборежимом. Я дуже радий. Але краще рухатись швидко, навіть допускаючи незначних помилок, які завжди можна виправити, замість того, щоб тупцювати на місці, що фактично означає рухатись назад. Це не... Доброго дня. Ну, я не зможу з самого початку. Так ось, це не про нас. І зупинятись ми не збираємось. Ми продовжуємо євроінтеграцію і гармонізацію українського законодавства з європейським. Проведемо глибинну податкову реформу, яка почне діяти в 2021 році. Викорінимо неправомірний тиск на бізнес з боку правоохоронних органів. Я особисто обіцяю персональний захист кожному інвестору. Кожному. У найближчих планах велика приватизація десятків інвестиційно привабливих об'єктів, створити ефективні правила роботи. До побачення. Створити ефективні правила роботи на енергетичних ринках та спростити ведення бізнесу, прибравши обмеження у сферах трудових відносин та руху капіталу. Я впевнений, що зараз ми стоїмо на порозі економічного прориву. Я впевнений, ми всі впевнені, ми дуже все віримо і все для цього робимо. Про це свідчать ключові показники. В другому кварталі ми показали 4,6% росту реального ВВП. Міжнародні організації суттєво покращили свої прогнози стосовно економічного зростання України в наступному році. Україна піднялася на 7 позицій у рейтингу Doing Business. Міжнародні агенції... Ну, це ж радісно, ні? Дуже. Міжнародні агенції підвищили наш кредитний рейтинг та змінили прогноз на стабільний і позитивний. Ми відчутно покращили позиції щодо захисту міноритарних акціонерів та отримання дозволу на будівництво. А Національний банк України знизив облікову ставку відразу на 1%. Це важливий сигнал, який свідчить про уповільнення інфляції та сприятиме здешевленню позикових коштів. Україна стає дійсно стабільним та передбачуваним ринком зі значними можливостями для розширення бізнесу. Додайте до цього всього сприятливі кліматичні умови, вигідне географічне розташування, невичерпний сільськогосподарський та індустріальний потенціал і наш найголовніший ресурс – неймовірно працьовиті і талановиті люди. Як відомо, українці входять в топ-50 країн світу за рейтингом Human Capital Index. Все це – наші відповіді на одне питання. Why should you invest in Ukraine? Цей форум – початок нового інвестиційного етапу в нашій історії. Сьогодні вам буде презентовано справжнє інвестиційне меню. Ми покажемо наші магніти, наші знакові проекти, що притягнуть успіх на глобальному рівні. Держава забезпечить їх повну підтримку на рівні президента та прем'єр-міністра, захистить від корупції та надасть піар на державному рівні. Моя мета, щоб у світових підручниках, поруч з кейсами Японії, Південної Кореї та Сінгапуру, з'явилась Україна. Запрошуємо усіх долучитись до цієї української мети. Пані та панове, на початку виступу я казав про відомі історії успіху. Ви знаєте і про невід'ємних супутників на шляху до нього.
Це скепсис та недалекоглядність. Ви точно чули про бізнесменів, які не повірили в Google або втратили можливість придбати WhatsApp за невелику суму. Україна – це країна можливостей. І сьогодні вони стукають у ваші двері. Але, як кажуть, opportunity never knocks twice. Тому не прогавте можливості. Будь ласка. Не проспіть Україну. Don't miss out of Ukraine. Please. І наостанок. Великі інвестиції починаються з бізнесу, який вже працює в країні, вірить та готовий вкладати більше. І зараз я хочу запросити на цю сцену прем'єр-міністра України та CEO найбільших мобільних операторів для підписання історичного меморандуму, в рамках якого нарешті кожен куточок нашої країни буде покрито мобільним зв'язком та мережею інтернет. Те, що вдалося уряду і команді, не міг зробити ніхто упродовж всієї історії нашої країни. А отже, історія твориться саме сьогодні. Я вдячний, всіх вас запрошую під ваші облески. Дякую.